Люкс! І які у вас тут зараз враження? Які мають? Ви знаєте, дуже хороші. Легко, набагато легше стало. Добре. Майже як в травні, тільки трошки холодніше. Відчуття самі найкращі. Здається, очищуєшся від цього всього якогось тяжкого, те, що в тебе на душі є, на тілі. Здається, все осталось там. От, і виходиш з води, чистий, окрилений, з думками про майбутнє. У нас привикли вважати, що це як водохреще, освятити воду. Сьогодні згадується день Богоявлення, коли Господь явився Іоанну Хрестителю, він побачив небо розкритим, Духа Святого і голос з неба почув. Тобто Господь явився всі своїй повноті і себе проявив от саме в цей день. Цей день прийнято освячувати воду, тому що Христос охрестився саме в цей день. От, вода в цей день вона особлива, вона зберігається на протязі року, вона має цілющі властивості. От, але встановилася ще така в народі традиція от таких загальних купань. Особливо у нас на Україні, адже у нас зима, холодно. От, і для мене особисто, я сам практикую таке купання, це ще і ще раз таке нагадування про ту величну подію хрещення, коли з людини під час хрестин змивається первородний гріх. Нас охрещують маленькими, і ми всієї відповідальності і суті часто не відчуваємо, що таке от саме хрещення, от, що таке, коли нас долучають до стада Христового. І оце окунання в холодну воду, воно якраз і символізує оце таке змивання того первородного гріха, щоб ми ще раз собі пригадали цінність того хрещення, цінність того, що ми християни.